Бізнесмена із Зарічного Анатолія Полюховича, якого декілька днів тому оголосили в розшук, допомогли знайти журналісти. Їх він зібрав, щоб пояснити, що нікуди не тікав, а лікувався у чорнобильській лікарні. І працівників податкової міліції про це поінформував. Нагадаємо, податківці розслідують кримінальну справу за фактом підробки бухгалтерських документів на поставку товарів майже на 3,5 мільйони гривень. Обвинуваченим у ній є вище згаданий бізнесмен. Сьогодні журналістам розшукуваний підприємець пояснив, чому на нього чинять тиск. До цього я працював, така є організація «Рівний холод», до 2008 року. І я працював для їх, на їхні гроші, тобто возив ягоди. Після 2008 року я почав самостійно працювати. І коли я почав самостійно працювати, ми побачили, що ми мішаємо на ринку. Тобто ми побачили, вони, ну, ті, що займаються цими ягодами, побачили, що ми вже стаємо самі на ноги, і ми зараз створимо велику конкуренцію. Підприємець не розуміє, чому його шукають, показує довідку з медичного закладу. Втім, саме під час конференції працівники податкової міліції вручили підприємцю повістку, щоб той після обіду з'явився на допит. Як стало відомо, згодом бізнесмен зустріч з слідчими проігнорував.